Політика.UA на каналі Рада вітаю. Будемо говорити про військове співробітництво. Гостею нашої студії є політолог Катерина Коваль. Пані Катерина, вітаю вас у нашій студії. Ну вітаю, і насамперед, це військова реформа, що стосується реформування Збройних сил України. Відповідне законодавче поле вже було ухвалено, воно передбачає поетапне введення відповідних законодавчих ініціатив в дію. Ну і, зокрема, розпочинаємо із реформи, що стосується створення посади як такого цивільного міністра. Що це значить? Доброго дня, Наталю. Дякую за запрошення, дякую за запитання. Так, дійсно, з цього року має бути введена цивільна посада міністра оборони і його заступників. Навіщо це потрібно? Тому що, перш за все, міністр – це менеджер, це топ-менеджер. Тобто ми розширюємо коло людей, які можуть претендувати на цю посаду. Тобто ми маємо дуже багато жартів щодо військових при владі і у найвищому командному складі. І тут ми маємо такий шанс запустити нових кваліфікованих кадрів, або ж кадрів, які вже зараз є на військовій службі, які не обов'язково мають бути військовими, для того, щоб показати, що в нас є більш професійні і більш розвинений такий, скажімо так, склад. На ваше переконання, власне, цивільний міністр без відповідної там військової освіти, да, і військовий міністр, тут різниця суттєва між ними існує, да? А от, власне, результати, які очікувати, чи зможе цивільна людина, яка без там вищої військової освіти або чи без певних набутих звань військових, очолювати цей процес в армії? Я думаю, що ця людина зможе. Тобто, знову ж таки, повертаюся, для чого це є? В нас є генеральний штаб, це повністю військова структура, і це не буде ніколи змінюватись, тому що і в нас є Верховний головнокомандувач, наш президент України. І, знову ж таки, топ-менеджер – це та людина, яка має бути гнучкою, яка має налагоджувати і співробітництво закордонне, власне, наприклад, теж співробітництво з НАТО, і ця людина, котра має дуже добре відчувати свій особовий склад, який є в армії. І, знову ж таки, ця людина має бути представником країни. І тому ця людина може бути не військовою. Ну, от на сьогодні ми маємо міністра з питань оборони і нацбезпеки, Полторак Степан очолює це відомство. Це має бути міністр цивільний, паралельно з ним працювати, чи замість міністра оборони має бути введено цивільного міністра? От як має функціонувати це міністерство? Зокрема, я читав, що він вже прокоментував, що може бути. Він прокоментував, що якщо він, наприклад, вийде на пенсію, то він зможе гіпотетично також очолити цю посаду. Тобто це може бути як ця людина, як і зовсім інша людина. Угу. Тобто може зовсім змінитися керівна ланка Міністерства оборони. Угу. Тобто зовсім абсолютно інакше будуть розглядатися ці процеси. Це обов'язкова вимога, щоб міністр був цивільним? Чи може розглядатися і військова особа? Зокрема, це обов'язкова вимога. І наразі я вже також читала відгуки наших західних партнерів, які чекають все ж таки, що Україна це введе. Тож, в принципі, ми можемо зраховувати на те, що ця реформа все ж таки буде. Ага. Ну і ми зараз чекаємо, знову ж таки, Степан Тимофійович Полторак, він коментував, що до кінця 2018 року ми чекаємо все ж таки, що буде. Угу. Тобто виходить так, що до кінця 2018 року ми маємо на цій посаді отримати іншу людину? По суті, так, я ж кажу, або іншу, або якщо нинішній міністр оборони стане цивільним. Угу. Тобто це питання стоїть так, що найближчим часом Верховна Рада має розглянути призначення? Звичайно. Але знову ж таки подивимось на політичні аспекти всього цього питання. Угу. Ну і рухаємося далі. Що стосується реформування Збройних сил України, передбачена ще низка таких цікавих ініціатив, зокрема реформа особового складу. Так, реформа особового складу, це передбачається, є стратегія щодо реформування особового складу, і вона передбачає перехід особового складу на контрактну основу, щоб було близько 80% на контрактній основі. Навіщо це потрібно? Знову ж таки, зараз ми бачимо завжди такі бігборди, що треба йти до армії і захищати свою країну. І треба йти на військову службу за контрактом. Тут є багато плюсів і багато мінусів. Звичайно, багато плюсів, тому що ми підтримуємо все ж таки і своїх людей, і людей, які тільки хочуть вступити до лав Збройних сил. Тому що ми бачимо приклади інших країн, наприклад, ті ж Сполучені Штати, та ж Франція. Ми знаємо, що в них дуже сильна армія, і все ж таки ми знаємо, що там є служба за контрактом. А в нас ми знаємо, що стан фінансового забезпечення, він не найкращий. І тому є багато мінусів. Але все ж таки один з мінусів – той, що дуже багато молодих людей, які
знаєте, я чула ще, скажімо так, класний анекдот. Я запитую, от навіщо ця людина пішла до ВАВ Збройних сил? Мені відповідають, ну, ви знаєте, з математикою вона не дуже дружить, з мови не знає, з логікою теж не дуже, що робити, хай йде в армію. І це один з тих мінусів, що зараз ми пропонуємо, наприклад, оклад у 8 тисяч гривень, а якщо ти знаходишся на передовій, це ще плюс 10 тисяч гривень. Що ми стимулюємо все ж таки людей за цю зарплатню йти до ВАВ Збройних сил. Звичайно, вони проходять тестування, медичну комісію, вони мають, скажімо так, мати хочуть щось зробити для своєї країни, але ми не можемо відмовити тим людям, які в дійсності не мають ніякого фасаду, щоб йти на таку зарплатню. Тобто це мінус. Але це плюс для іншої частини, тому що все ж таки, як я вже казала, це все ж таки і забезпечення, це і професійність кадрів. І хочу повернутися до реформування особового складу, яка йде також, скажімо так, під реформу. Дуже важливо, що йде реформування нижчої командної лавки, це сержантський склад. Ми знаємо, що сержанти – це дуже важливо, що є в армії, тому що коли наші молоді хлопці йдуть на строкову службу, сержанти – це ті, хто буде ними опікуватись. Тобто це ті люди, котрі командують взводами від 10 до 50 осіб. Тобто ця людина має бути професійною. І, на жаль, цих сержантів не вистачає, тому що, як кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, цю ланку дуже багато хочуть пропускати, плюс немає фінансового забезпечення, тобто взагалі не цікаво. І ми приходимо до того, що у військових учбових частинах роблять хлопці наші молоді, не займаються так званою інженеркою, тактикою, вони займаються тим, що вони там роблять ремонт цих військових частин, там, або там щось інше будують. І чим змінилася ситуація, щоб ці сержанти стали цікавими? Уже починає змінювати ситуація, тому що зараз запустився вже пілотний проєкт навчання, знову ж таки, за методикою Північно-Атлантичного альянсу. Це пілот поки що єдиний в Україні, так звана сержантська школа, тобто це навчання сержантом сержанта. Коли береться учбова частина і приїздять сержанти, котрі мають досвід, або ж вони представники Північно-Атлантичного альянсу, і вони, сержанти, розповідають нашим діючим сержантам, або ті, хто стануть сержантами, що має робити сержант, які лідерські якості він має мати, що він має прививати іншим хлопцям, взагалі, як це має відбуватись і чому це потрібно взагалі для країни. Тобто, по суті, український сержант за стандартами НАТО, Північно-Атлантичного альянсу? Ну, я ж кажу, це поки що пілот. Але я вважаю, що це дуже важливо, тому що зараз, коли ми прийшли до того, що сержантів ми пропускаємо, їх дуже мало. Як я казала, що сержант, він має командувати взводами, а зараз ми бачимо таку ситуацію, тому що їх мало, вони майже не ротами командують, від 50 до 150 осіб. Тобто все ж таки і реформування саме цієї нижчої командної ланки – це дуже великий плюс, який зараз відбувається, і це потрібно буде. Тому і це великий плюс, що саме ми хочемо перевести особовий склад на контракт, щоб саме така нижча ланка мала змогу йти на контракт і все ж таки навчати наших хлопців краще, ніж зараз. Якщо порівнювати контракт на основу, 80% має бути перейти особового складу на контракт, а сьогодні скільки ми маємо? Адже про контрактну армію ми вже говоримо давно. І за останній період, ну, принаймні за останній 2017 рік, на передовій у нас служать тільки контрактники. Але все ж таки, я вам не скажу точно відсотку, але це дуже мало порівняно з тим, що ми хочемо зробити. Угу. І знову ж таки, за реформуванням цієї військової реформи, ми будемо говорити про, знову ж таки, скорочення кількості наших військових. Зараз у нас нараховується близько 250 тисяч, ми будемо говорити про 130. Знову ж таки, головне не скоротити так, як я, якщо не помиляюсь, було у 2000-х, на початку 2000-х, коли було скорочення армії, скорочення військових частин, коли залишилися, по суті, взагалі без армії. Так, що коли дуже багато було розформовано військових містечок і там гарнізонів, і все це пішло в мінус. Все ж таки, головне – це якість, щоб дійсно, знову ж таки, щоб було і соціальне забезпечення тих, кого вже не буде, щоб це було пенсійне забезпечення, а не так, про яких просто забудуть. І знову ж таки, щоб була якість тих, хто зараз залишиться. Щоб це було і навчання, щоб це дійсно було реформування, а не знову ж таки реформа для галочки. Ті 20%, які залишаються, залишаються саме під строкову службу? Чи будуть набирати молодих хлопців? Це можуть бути і молоді хлопці, це можуть бути, знову ж таки, військові, які будуть служити не за контрактом. Угу.
Тобто не за контрактом також допускається такий варіант? Ну, якщо 80%, то 20% залишається точно. 20% точно залишається. Ну і нещодавно було ухвалено відповідний закон, що стосується рівних прав жінок і чоловіків в військових структурах, військових частинах. Я думаю, що це плюс. Знову ж таки, якщо говорити про контракт, в нас не було такої норми, щоб жінка після 40 років могла служити за контрактом. Тобто ми не мали такої можливості, щоб наші жінки отримали, як кажуть, великі зірки на погонах і найбільше. Тому знову ж таки, зараз ми збільшуємо, що 60 років буде для чоловіків і 50 для жінок. Тобто ми маємо можливість отримати жінок-генералів все ж таки. Так що думаю, що це плюс. І знову ж таки, ми говорили про рівність, як був такий ж особистий жарт в моєму житті, коли я говорила з знайомим про рівність, і він казав, хочеш рівності чоловіка і жінки, я несу 20 кілограмів в пакет, і ти такі бери. І щодо цієї реформи цього закону, тут теж жінки тепер будуть ходити на збори, і жінки будуть мати змогу відбувати свої добові. Тож це мали робити тільки чоловіки, а зараз це будуть робити жінки. Тож подивимося, як ця реформа піде. Тобто тепер у нас може з'явитися жінки генеральші, реальні, які не замужем за генералами, а самі можуть істотно стати згідно цього так, щоб дослужитись до звання. Тобто, тому що було незалежно від звання, жінка після 40 років не мала права йти на контрактну службу. Тобто, це переважає, що це все ж таки великий плюс, що ми до чого все ж таки дійдемо. Тобто, серед цих 80% контрактників буде тепер, хочеться сподіватися, можливо, третина жінок, можливо, і половина. Подивимося, я сподіваюся, що так. Тому що в нас дуже багато жінок. От ми знаємо зараз, котрі, наприклад, на передовій є досить багато жінок. Ми не скажемо, що там половина, що це третина, але є досить багато. Тому я думаю, що досить багато жінок були б раді дійсно служити за контрактом. І ми дивимося на приклад європейських країн, що ось все ж таки, як гарно, які гарні світлини, коли міністри оборони в нас жінки. Ну, це ж зараз я відступаю від контракту, але все ж таки ми маємо змогу, все ж таки, я думаю, побачити таких жінок і в Україні. Можливо, і очільницями Міністерства оборони. Я хотіла про це запитати. Якщо вона може стати генеральшою, то чому б їй не стати і міністром оборони? Чому б ні? Міністром оборони. Ну, ми говоримо про те, що стандарти НАТО застосовуються у цій реформі, то, зокрема, стосовно сержантського складу, а от загалом стосовно Збройних сил України і що стосується загалом військової медицини, які передбачені нові стандарти. Яка співпраця загалом передбачена на наступний рік? Так, дійсно, це передбачено, тому що минулого року був створений перший у Україні навчальний центр тактичної медицини. І він був створений за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Він був створений на базі військовій базі Десна, це відома там база, тому що там є ще військова частина, теж досить відома в Україні. Тому я думаю, що це СУВ. Тому що можна казати, що це неважливе надання медичної допомоги. Знаєте, як кажуть, я не можу перев'язати палець, зате краще я буду, бере більше, кидай далі, я можу там щось гарне робити, там марширувати. Але все ж таки це важливо, тому що коли ми стикаємося з якимись навіть побутовими речами, ми розуміємо, що без цього нікуди. Тому коли буде проходити навчання до медичної допомоги все ж таки військових, і зараз яка ситуація, що ті люди, котрі вже пройшли навчання, вони зможуть бути інструкторами. Тому все ж таки, як перший досвід в Україні, і все ж таки недалеко від столиці в Десні, я думаю, що це великий плюс. Ну, якщо ми говоримо загалом про підтримку західних партнерів, от, наприклад, про Північно-Атлантичний альянс, про підтримку Сполучених Штатів, зокрема, надання військової допомоги, я нагадаю, що у бюджеті Сполучених Штатів на 2018 рік було передбачено видатки на виділення зброї для фінансової військової допомоги для України у сумі 350 мільйонів доларів. А сьогодні стоїть питання, чи наскільки реально, що ми отримаємо цю фінансову підтримку і що це означає для України, адже сума велика. Я думаю, що наразі ми можемо отримати цю підтримку, і можемо її отримаємо частинами, тому що, знаєте, коли дати все зразу, потім треба чекати на великий звіт. Тому я думаю, що ми це отримаємо. І знову ж таки, треба, якщо ми говоримо про військову підтримку будь-якої країни, то треба все ж таки спиратись на політичне питання, тому що це питання політичне. Ми знаємо, що в нас не оголошена війна, в нас не розірвані дипломатичні стосунки. Треба на це спиратись, тому що інші країни все це бачать і все це розуміють. Тому що ми навіть не розірвали дипломатичні стосунки, значить,
все ж таки є якась прогалина. Можливо, як кажучи, можливо, хтось чогось не знає. Знаєте, я ще написала такий жартовний пост в інтернеті, коли Литва нам надає зброю Радянського Союзу. Я ще написала, що ось повернення додому. Було теж дуже багато жартів. А все ж таки, якщо ми подивимось на те військове обладнання, яке в нас є, і, на жаль, воно не все модернове, і дуже, якщо не більшість, дійсно з Радянського Союзу. Тому це плюс, що нам скажуть, віддали хоч таке, головне, щоб воно працювало. Але знову ж таки, будь-яка допомога іноземних держав, саме військова допомога, саме з важкого зброю, не треба очікувати надто багато. Тому що будь-яка інша країна, яка надає саме, скажімо так, на привітивному рівні, без, скажімо так, калібровок, яка буде надавати важке озброєння іншій країні, це буде означати, що інша країна підтримує якусь країну у військовому конфлікті. Це означає, що це погіршить її стосунки з тією країною, проти котрої або з котрою гіпотетично, або не гіпотетично є якийсь конфлікт. Тобто, по суті, стосунки між Сполученими Штатами і Кремлем. Звичайно. І, звичайно, це економіка, тому що не секрет, що дуже багато бізнесу зав'язано між Росією та Сполученими Штатами. Дуже багато громадян Російської Федерації мають бізнес, мають рахунки в Сполучених Штатах. Знову ж таки, тому і це стосунки між країнами, це стосунки політичні, це стосунки економічно, тому дуже великих сподівань від будь-якої країни не треба сподіватися на щось велике. Стосовно сподівань зрозуміло, а от деякі політологи висловлюються, що Кремль все ж таки буде намагатися дискредитувати Україну напередодні отримання цього американської летальної зброї. Ну, як кажуть, можете в цьому не сумніватися, тому що як це частина інформаційної політики з боку Російської Федерації, тому що ми вже звикли до того, що кілька разів дуже багато висміювань, дуже багато. Тому тут зовсім це не секрет, і це нічого такого в цьому немає. Що так, це буде висміюватись, що ось подивіться, братній народ отримує зброю, щоб проти нас воювати. І проти воювати проти таких же, як і ми. Ну, це просто частина інформаційної політики. А ви кажете, що це велика політика між Сполученими Штатами і Росією. А от з приводу Канади, Канада також готова зняти обмеження на продаж летальної зброї Україні? Також готова підтримати нас? Яка ситуація тут? Знову ж таки, з Канадою у нас теж є співпраця. Тому що наразі є інструктори з Канади, які проводять навчання з нашими військовими. Я думаю, що це великий плюс. Це одна з тих країн, яка має потужну армію, і це одна з дуже поважних країн, яка надає нам інструкторів. І знову ж таки, це великий плюс, тому що, як я вже казала, головне – це якість, щоб котра залишиться в наших лавах наших Збройних сил після нового реформування, після скорочення. І все ж таки, та країна, котра надає свій досвід, від мене особисто, це дуже велика повага. Тому що просто розповісти свій шлях, розповісти, як кажуть, на примітивному рівні, що треба робити, яка повинна бути зброя, які психологічні інші якості повинен мати військовий, це плюс. Тому ця програма, яка є нас з Канадою, це дуже велика перевага. Кать, ви згадали про те, що неоголошена війна на сьогодні залишається між Росією, не розірвані дипломатичні стосунки, а оцей законопроект про інтеграцію Донбасу змінить ситуацію? І загалом, які ваші прогнози, чи буде його ухвалено найближчим часом? Я думаю, що його буде ухвалено, тому що якщо буде політичне рішення. Я думаю, що це політичне рішення буде, тому що все ж таки, якщо про це заговорили і якщо швидко цей закон почали писати, то, звичайно, що він буде прийнятий. Але, знову ж таки, великих сподівань я на нього не покладаю, тому що для того, щоб, я вже писала пост щодо цієї теми, що для того, щоб припинити війну, знову ж таки, потрібен не закон, потрібна воля і потрібні інші механізми. Це законопроект, який є направлений на, скажімо так, виправлення технічних помилок, я б його так назвала, на розтлумачення деяких термінів. Тому, знову ж таки, для того, щоб зупинити війну, якщо ми повертаємось до примітивного рівня, або потрібні масштабні військові дії, що призведе до загибелі наших же громадян, і це великий мінус, або це повинні бути перемовини. Тобто, законами такі рішення не ухвалюють. Ну і на сам кінець, ми вже згадували про парламентську асамблею, ми вже згадували про північну співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. От, власне, які перспективи стосовно набуття членства і загалом поглиблення співробітництва між Україною та НАТО?
Я думаю, що перспективи у нас дійсно є. Тому що якщо в нас вже на законодавчому рівні закріплено, що ми не просто поглиблюємо нашу співпрацю, ми йдемо до вступу. Тобто я думаю, що все ж таки це відбудеться, тому що ми пройшли досить великий вступ, навіть згадуючи про те, що в нашому законі про зовнішньополітичний курс ще з початку 90-х було сказано про дату нашої європейської та євроатлантичної інтеграції. І знову ж таки, ми пройшли дуже великий шлях, тому що ми знаємо, що пан Янукович коли ще не був президентом, він раптом у 2006 році, нагадую, 2006 саме рік, коли він починав говорити в Брюсселі, що Україна ще не готова. У 2010 році була розформована одна з програм, котра в нас була з НАТО, тобто ми йшли і прийшли до того, що в нас все розпалося. І зараз тільки з 2014 році, коли вже нинішній президент пан Порошенко ухвалив всі необхідні закони для того, щоб знову ж таки поглибити нашу співпрацю. Тому я думаю, це великий плюс, і треба сподіватися на те, що ми все ж таки до цього дійдемо. Але швидких змін нам чекати не треба, тому що інші країни, от, наприклад, європейські, котрі діляться своїм досвідом, що вони йшли, наприклад, 10 років до того, щоб вступити до НАТО. І знову ж таки, це не тільки реформування оборонного сектору, це реформування всього одразу. Якщо ми знайомимося, коротко зараз скажу, з програмами, котрі є, наприклад, на там сайті Міністерства закордонних справ у двостороннього співробітництва Україна-НАТО, там викладені програми Україна-НАТО. І там говориться про реформування не тільки збройних сил, а, наприклад, ту ж боротьбу з корупцією, про прозорість політичних партій. Тобто реформи, що стосуються не лише військової... Так, судова реформа, там навчання іноземних мов військовослужбовців. Тобто це має бути в комплексі. А якщо ми говоримо про корупцію, про судову реформу, це ми говоримо і про ментальність, і взагалі про наше бачення, те, що ми хочемо мати в нашій країні. Тобто все має бути в комплексі. Дякую, зрозуміло. Катерина Коваль, політолог, була гостею нашої студії. Дякую вам за розмову. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.